ж, доброго ранку. Вже, як обіцяли, продовжимо музичну хвилю. Дуже цікаві гості до нас завітали. Це Володимир Птушкін, народний артист України, композитор, який завітав до нас з міста Харкова. Так? І Ревенко Наталя, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри музичного мистецтва. А також до нас завітали Романченко Людмила, студентка 4-го курсу Харківського університету культури і мистецтв. Декілька слів, привід нашої розмови. Це те, що відбудеться 10-й регіональний відкритий конкурс фортепіанного мистецтва. Що це за конкурс, коли відбудеться, хотілося б всі подробиці дізнати саме від вас. Будь ласка, вам слово. Ну, я тут вперше в цій студії. Ми, город Ніколаїв, знали, що було по конкурсу «Пентатон» композиторський, був дуже багато років. К сожалению, этот уже конкурс исчез. Вот, и сейчас появился вот такой очень интересный конкурс, региональный конкурс, но он уже масштабы его уже переходят за пределы региона. Это конкурс «Людус Роялис». Вот, ну, я считаю, что это большая заслуга вот автора проекта Натальи Ревенко, которая мобилизовала многих, не только меня, а и многих участников. И здесь появились уже Полтава, есть Запорожье должны были приехать, Харьковское музыкальное училище. Ну, и если это было, сначала это были школы, то сейчас это уже училище и вузы. И в этом году даже представитель Киевского. Из Киева приехала представитель педагогического університету імені Драгоманова. Тобто географія конкурсу широка, різноманітна. А мені б ще хотілося дізнатися, які вікові групи, який вік може брати участь саме в цьому конкурсі. В этом конкурсе, если раньше он был только ориентирован на профориентационную работу, тобто ті конкурсанти, які хотіли поступити до вузу Миколаївського національного університету імені Сухомлинського, вони брали участь у цьому конкурсі, то вже у цьому році можуть брати участь різні вікові категорії. Це дитячі музичні школи, це школи мистецтв, це також музичне училище і вищі навчальні заклади, як вже казав Володимир Михайлович. Тобто представлені всі музичні заклади як нашого міста, так і багатьох міст нашої країни. А от скажіть, будь ласка, які умови цього конкурсу? Я знаю, що є одна навіть обов'язкова умова. От у цьому році обов'язкова була умова серед творів, які виконували конкурсанти, учасники конкурсу, обов'язково повинен був бути твір українського композитора. Ще це не все, тому що бажано було виконати твір Володимира Птушкіна, який був написаний, були написані три твори для різних вікових категорій. Це твір «Роздуми», «Забавний карнавал» та «Ноктюрн». Оці твори були написані саме для нашого конкурсу. Угу. Будь сказати кілька слів. Ну, я думаю, що був окремий приз за краще виконання цього твору. Ну, на жаль, забавний карнавал не був виконаний, а «Ноктюрн» і «Роздуми» були дуже гарно виконані. І ми дали призи за краще виконання цього твору. Зубкова Вікторія, дитяча музична школа номер 3. Вона отримала приз за краще виконання. І за твір «Ноктюрн» учениця 5 класу Міхелєва Марія. Це сектор педагогічної практики Миколаївського музичного училища. Дуже цікаво. Людмило, а от ви приймали участь в конкурсі? Звісно, так. Я приймала участь в цьому конкурсі. Я була в самій старшій категорії, де брали участь студенти вищих навчальних закладів. І хочу сказати, що мені пощасливилося бути першою виконавицею нових творів Володимира Михайловича, його концертних інвенцій для фортепіано. Я представила на цьому конкурсі дві інвенції, порадувала і себе,
була щаслива виконувати ці емоції твори. Були і, гарні, так, емоції були гарні. Та, я відчувала, що слухачам було цікаво послухати таку музику, адже вона виконувалась вперше. І це було досить цікаво. Прем'єра в Миколаєві була. Володимир Михайлович, хочу до вас тепер звернутися. Як довго, от розкажіть саме про процес написання таких інвенцій для конкурсу, для цього. От хотілося б ваші емоції як автора, як такого визначного композитора. Ну, спочатку можна сказати, що це ініціатива була написати твори для цього конкурсу от Наталі Валеріївни Ревенко. Вона мені... Як кажуть, да, пропонувала такою приймати участь в різних категоріях. От, і в общем, ці твори ще ніхто не слухав. Це перше виконання було тут у Миколаєві. І думаю, що буде. От, я вже маю досвід вже писати обов'язкові твори для конкурсів. От, в Одесі конкурс діляться. Крайнього конкурс Шестаковича в Москві. От, і ну от запрошення одержав, щоб написати твори. А якою була тривалість виступів от, учасників? Тривалість була різна, тому що маленькі конкурсанти, вони виконували обов'язково два твори. По жанру це були саме п'єси. Тривалось десь 3-4 хвилини для маленьких категорій учасників. 5-8 клас десь 8-10 хвилин. І старша категорія, там дуже розгорнуті твори, такі як балади, інтермеццо. Тому там тривалість була 10-15 хвилин. Тобто такий дійсно визначний захід. А я все ж таки, от я дуже завжди люблю спілкуватися з музикантами, мені хочеться дізнаватися не все за кулісся, як вони пишуть, як це народжується. І ось ви знали, що ви пишете твори для Миколаєва. Да? Була, в цьому була якась особливість, от якась така родзинка, ізюминка, що от саме ви пишете для Миколаєва. От, чимось відрізнялося? Наприклад, якби ви писали там для Києва чи для Чернігова. От взагалі, як цей процес Миколаїв написання? Таке ж місто, як і Київ, і другі, і мої твори звучали нещодавно в Парижі. От, і я думаю, що один твір я, може, сьогодні вам виконаю, який звучав в Парижі. От, ну, це окрема сторінка моєго творчого життя. От, ну, щоб це було цікаво виконувати дітям, студентам, ну і багато виконавців, які... з котрими я працюю. А от що потрібно вам, щоб так сісти і створити, написати якийсь музичний твір? Гарна погода, добрий настрій, ініціатива, яких хто до мене звертається. Ну що, просто так можна до вас звернутися і сказати, Володимир Михайлович, от хочемо якусь композицію, і ви от можете написати, так? Да. Да? А як часто от у вас народжуються нові композиції? Ну, чи це, ну, таки залежить від? Не. Ну, от ці концертні інвенції, які виконувала от Людмила, вони було 10 їх, і останню написав я 30 років назад. І от Людмила повинна була грати на екзамені, на іспиті, і от я сів і ще 10 написав. От. 10 творів, це просто неймовірно. А які подальші плани щодо вашого конкурсу, щодо розвитку його? Ну, я думаю, що конкурс буде жити, буде розширюватись географія цього конкурсу, і буде цікаво приїхати студентів других вузів, вищих навчальних закладів. І я думаю, що цей проєкт, який задумала Наталя Валеріївна Гривенко, буде жити багато років. А хто ще допомагає вам для того, щоб цей конкурс проводився? Ну, цей конкурс, по-перше, проходив... По-перше, це організаторами цього конкурсу були управління культури, національності та релігії Миколаївської обласної державної адміністрації. По-друге, це Асоціація педагогів-піаністів України. По-третє, це кафедра, на якій я працюю, кафедра музичного мистецтва та соціальної роботи факультету педагогіки та психології Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. А також
якби організаторами та помічниками була дитяча музична школа номер 2, тому що в її приміщенні саме проходив цей заклад. Тобто всі долучилися, так, спільними зусиллями створили такий конкурс. Я хочу ще у Людмили запитати, от ви грали твори визначного композитора, а самі вже пробували писати, чи народжувалися у вас якісь твори, от як у вас з цим? Мені дуже цікаво дізнатися про це. Насправді, композиторська діяльність, я вважаю, що не для мене, бо я займаюся більше на фортепіано, просто вчу твори різних композиторів, а щось писати. Ну, я коли починала займатися музикою, я починала саме з того, що я імпровізувала якісь там, ну, на трьох нотках, ще в дитинстві якісь мелодії, щось створювала, і мої батьки звернули на це увагу і віддали музичну школу. Але якось так склалося, що композиторська діяльність якось не припала мені до душі, і я все-таки займаюся грою на фортепіано. Людмилочко, а які у вас плани на майбутнє? Ну, перш за все, я хочу вступити до 5-го курсу свого університету на магістратуру, добре закінчити. І далі я ще не вирішила точно, який в мене буде творчий шлях, але хотілося б зв'язати своє життя з музикою, можливо, навіть з дітьми, може бути викладачем або артистом естради, може десь їздити по концертам, ну, давати виступи. Дякую, ми вам цього бажаємо, а від вас чекаємо 11-го регіонального конкурсу. Дякую, на цьому ми розмову не завершимо, ми робимо невеличку перерву, адже, безумовно, ми попросимо Володимира Михайловича нам зіграти композицію, яку ви виконували в Парижі. Що ж, як і обіцяли, безумовно, Володимир Михайлович нам зараз зіграє. Нагадую ще раз композицію, яку виконував Париж, яка має дивовижну назву «Піднесення небесне». Давайте послухаємо. Thank you.
дякую вам. Володимир Птушкін, народний артист України, композитор, член Союзу композиторів України. Дякую вам, дякую, що завітали до нашого міста Миколаєва. Приїжджайте, пишіть такі твори, надихайте нашу молодь, повчайте їм, адже музика, вона лікує душі, серця і, напевно, рятує світ. Дякую вам.